вечора, кажу усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Безкоштовним інсулідом хворі на діабет тернополяни забезпечені лише на 40%. Чому так склалося та хто мав би профінансувати закупівлю ліків для інсулінозалежних, говоримо сьогодні у нашій програмі. Поруч зі мною Володимир Бугайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Отож, власне, яка кількість хворих на цукровий діабет в нашій області і скільки серед них інсулінозалежних? Сьогодні в нас 4900 хворих, які отримують саме препарати інсуліну, хворі на цукровий діабет. Звичайно, що кількість хворих змінюється, тому що хвороба пов'язана з тим, що і хворих збільшується кількість, і в нас є і діти хворіють. Але на сьогоднішній день така кількість зареєстрована, у нас є реєстр хворих, тому сьогодні от, можна сказати про таку кількість саме. Загалом в Україні, за даними МОЗу, налічується 1 300 000 хворих на цукровий діабет і майже 200 000 з них інсулінозалежні. Про ситуацію, яка склалася у Тернополі, дивимося далі у сюжеті. Це аптечний кіоск номер 3 у 2-й міській поліклініці Тернополя. Тут отримують інсулін хворі на цукровий діабет. Фармацевт Зоя Савицька розповідає, щодня до аптеки за препаратами інсуліну звертаються близько 20 осіб. Жінка показує холодильники, в яких зберігаються ліки. І якщо є повне постачання інсуліну, що потрібно, у нас 2 заповнені холодильники. На даний момент тільки полупусті холодильники, і ми людей не можемо постачати достатньо кількістю інсуліну. Коли було багато людей, то ми обстачали і 40, і 50 людей. Зараз 1-2 чоловіка. За словами Зої Левицької, проблеми з постачанням інсуліну розпочалися 3 тижні тому. Тернополянка Марія Яворська прийшла за інсуліном для чоловіка. Потрібно інсулін короткої дії Епайдра, яку отримала згідно рецепту, і потрібно було отримати довготривалої дії, продовженої дії Лантус, який сказали, що нема надходжень коштів і підійти потрібно пізніше, а коли – невідомо. Ірина Хмель не може отримати інсулін для хворого батька. Він же хворіє 22 роки і кожен місяць получає інсулін. Зараз на даний момент немає, тож місяць часу він не може отримати. У Тернопільській області 4900 інсулінозалежних хворих. На річну закупівлю цього препарату держава виділила 16 мільйонів. Це 40% від необхідної суми. Не вистачає ще 18 мільйонів. На відшкодування вартості безкоштовного інсуліну для 1109 хворих, які проживають у Тернополі, потрібно 11 мільйонів. Каже начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Бугайчук. На сьогоднішній день у нас немає проблем з іншими районами, тому що, як правило, кожен район, коли приймав бюджет, або коли там вносили зміни до бюджету, сесії районної ради приймали рішення і чи на півроку, чи на квартал, що дофінансовували саме по цій програмі. Тому у нас єдине є сьогодні найбільше на звернення, це по місту Тернополю. І десь я мав розмову із начальником відділу охорони здоров'я і з міським головою. Сьогодні йде питання про те, щоб все ж таки от загальна сума 11 мільйонів, яка необхідна для того, щоб забезпечити хворих, ми їм дали 5, а ще 6 мільйонів треба додати з міського бюджету, щоб забезпечити саме такий контингент хворих і забезпечити хворих інсуліном. Багато є звернень з того приводу, що люди не всі отримують. І дуже важливо те, щоб тих 40%, ще 60% мало би дофінансувати якраз саме місто Тернопіль, саме бюджет міста Тернопіль. Заступник начальника відділу охорони здоров'я з економічних питань Тернопільської міськради Мирослава Тарнавська називає іншу цифру – 8 мільйонів. Стільки, за її словами, потрібно, щоб міська рада відшкодувала свою частку вартості препаратів інсуліну. З державного бюджету нам виділено 4 мільйони гривень на відшкодування вартості відпущених аптеками інсулінів. По наших обрахунках мінімальна потреба буде складати 13,5 мільйонів. Відповідно, на міською радою на сьогодні вже виділено 900 тисяч для за рахунок залишків минулорічних залишків субвенції. Необхідно ще виділити кошти в сумі 8 мільйонів гривень. Це дуже значна сума. Це для міського бюджету це є дуже велика значна сума. І ми вважаємо, що оскільки це в першу чергу є завдання держави,
забезпечення інсулінами інсулінозалежних хворих. Тому ми зверталися в Кабінет міністрів, ми зверталися в міністерство, ми зверталися, міська рада зверталася у всі інстанції про те, щоб хоча б частково ця сума була покрита за рахунок коштів державного бюджету. На сьогоднішній день міською радою знову прийнято, буде прийнято рішення і є домовлення з аптеками на про відписки інсуліні на 1 мільйон гривень. Але 1 мільйон – це дуже маленька сума і вона аптеки вже майже вичерпали цей 1 мільйон. Пане Володимире, ми почули, що 16 мільйонів дала держава, ще 18 – це мають дати органи місцевого самоврядування. Тобто разом 34 мільйони гривень потрібно, щоб забезпечити хворих інсуліном. Правильно? Думаю, що 34, можливо, до кінця року буде і десь біля 40 мільйонів, але загалом десь приблизно такі цифри. Така ж ситуація подібна була і минулого року. Ми пригадуємо, що за останні 3 місяці 2018 року Тернопільська міська рада говорила про те, що їм не вистачає 4 мільйони гривень на забезпечення ліками хворих на цукровий діабет. Тоді допомогла держава. Нагадайте, як це було і чи так, що держава дофінансувала? Якщо нагадати, то я можу просто, давайте ми повернемося ще двохрічної давності, яка була ситуація. Ситуація завжди по інсуліну така, яку ви бачите зараз. Єдине те, що 2 роки тому, значить, навіть не 2, 3 роки тому, значить, ми прийняли рішення управління охорони здоров'я про те, щоб виділити додатково, тобто, коли держава тоді, я не пам'ятаю, виділила 14 мільйонів, ми додатково ще виділили 25 мільйонів для того, щоб забезпечити хворих на інсулін. Значить, це кошти, які були виділені з медичної субвенції. Тобто, ми зробили як? Значить, з 600 мільйонів, які були передбачені на заробітні плати, на розвиток системи третинного рівня обласних закладів, ми зняли 25 мільйонів і виділили їх для того, щоб не було проблем і забезпечити хворих інсуліном. Домовленість була з районними радами, районними адміністраціями, об'єднаними територіальними громадами, що вони будуть відшкодовувати якраз ту суму. Для того була проблема, склалася просто, коли прийшла команда Степана Степановича, значить, ми бачили, що от якраз саме там була проблема. Ми провели тендер, ми закупили інсулін, значить, тоді виникла інша проблема, тому що ми закупили якийсь відповідний інсулін, тобто ми закупили декілька варіантів інсуліну, але хворі хотіли, багато хворих, які хотіли там користуватися іншим інсуліном, але ми не могли вже скоригувати інші кошти, тому що пройшли тендерні процедури, ми закупили просто такий інсулін, який найбільш використовується. Тоді в державі почалася реімбурсація інсуліну, тобто реалізація інсуліну через аптечну мережу. Багато депутатів обласної ради до нас поставили зауваження, чому ми зняли такі кошти з обласного бюджету, тих 25 мільйонів, тому що в той же час нам не вистачало коштів по заробітній платі, нам не вистачало коштів на медикаменти, але ми бачили, що це була така, скажімо, серйозна проблема. Через якийсь час ми дали зрозуміти об'єднаним територіальним громадам, органам місцевої влади про те, що забезпечення інсуліну – це не тільки питання держави. Ми чуємо, що обласна адміністрація, обласна рада вирішили, що дофінансовувати має не область, так, а органи місцевого самоврядування. Ми давайте почуємо, щоб наші глядачі не вважали, що це виключно таке ваше рішення, що з цього приводу казала міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун минулого року. Програма на інсуліни не була профінансована і не було заплановано, щоб профінансувати її 100% за державний бюджет. Як було вже останні кілька років, є співфінансування від державного бюджету і від місцевого бюджету. Бачимо, що було багато мертвих душ і багато коштів, які ніби були витрачені на інсулін, які ніколи не передали пацієнтам і насправді, напевно, не закуповували навіть інсулін. Дуже неприємно, коли пацієнти не отримують інсулін, бо їхня місцева влада не хоче виділити кошти. Як це буде продовжуватися, то будуть кримінальні справи.
Ну, тут незрозуміло, місцевою владою пані Супрун називає обласну раду чи місцеві ради. І в тому числі також. Тобто, ну, це наша спільна робота. Якщо, наприклад, сьогодні обласна адміністрація, обласна рада приймає рішення щодо фінансування, наприклад, об'єктів по будівництву, по фонду регіонального розвитку, наприклад, по сільській медицині, ну, тобто це має бути спільна робота, якщо... Ну, немає проблем. Якщо приймуть рішення сьогодні, ну, десь треба взяти ті кошти. Якщо приймуть рішення сьогодні виділити додатково з обласного бюджету або з перевиконання, проблем немає. Хоча я рахую, що це сьогодні питання, ну, органів місцевої влади, і це правильно. І, як сказала Уляна Супрун, сьогодні всі мають долучитися саме, ну, сьогодні, якщо на території об'єднаної територіальної громади проживає там троє чоловік, а в них є нормальне фінансування, ми сьогодні чуємо про те, які в них є сьогодні бюджети. Я думаю, що це нема проблем, щоб забезпечити таких хворих саме інсуліном. Тобто... Ну, але після цього інтерв'ю вже у 2019 році видання «Українформ» Уляна Супрун повідомила, що у 2019 році, ось ми бачимо скрін з цього сайту, інсулін купуватимуть лише за державні гроші, тому що у бюджеті 100% закладено кошти на забезпечення інсуліном пацієнтів. І вона підтвердила, що регіони показали свою неспроможність покривати навіть третину з необхідного фінансування. Тобто, навіть після того, що, можливо, чи були, чи не були профінансовані у держбюджеті кошти на придбання інсуліну, у повному складі все-таки залишилося, що це має бути співфінансування з місцевих бюджетів. Так? Ну, дивіться, в попередньому році, в кінці року, держава додала відповідну суму, я не пам'ятаю, яка там сума була, якщо не помиляю, 8 мільйонів. І ми змогли в кінці року розподілити якраз цей відповідно до кількості хворих на інсулін. Тобто, ну, зараз я рахую, що, звичайно, ми ж залежимо від державного фінансування. Якщо сьогодні держава додає нам ці кошти, немає проблем, ми проведемо їх розподіл рівноцінно, справедливо і це. Наскільки це взагалі є питанням держави і забезпеченням держави цих хворих? Ну, дивіться, так, сьогодні... якщо апелювати з боку пацієнта, можна запитати, ну, раніше ж області вистачало, десь шукали гроші, щоб дофінансувати з одної точки зору, і інше, чи забезпечує, чи Конституція, чи інші нормативні документи. Це те, що держава зобов'язує, бере на себе такі зобов'язання забезпечити хворих на цукровий діабет ліками безкоштовно. Ну, звичайно, так. Я з вами повністю погоджуюся. Але якщо аналізувати ще буквально декілька років, ну, навіть 2-3 роки тому назад, якщо ми аналізуємо взагалі фінансування саме медицини, то я можу сказати, що це були дуже плачевні часи. Тому що для нас взагалі немає проблем. Якщо сьогодні будуть додані кошти, чи це з органів місцевої влади, чи це буде прийнято рішення на рівні депутатів обласної ради щодо перевиконання бюджету, чи це буде рішення Уляни Супрун, Кабінету міністрів, ми, відповідно, немає проблем, ми розподілимо ці кошти для кожного хворого, і хворий отримає інсулін. Тобто... На початку року депутати Тернопільської міської ради зверталися до Кабінету міністрів, ми бачимо так з цього звернення також на екрані, до Міністерства охорони здоров'я про те, що вони вже розуміли, що буде не вистачати левової частки грошей на забезпечення хворих цукрових діабетом інсуліном. Чи знаєте ви, чи була відповідь якась певна, і чи була певний механізм для таких ситуацій на рівні Міністерства охорони здоров'я чи Кабміну затверджений? Ну, я все ж таки хочу, щоб ми зрозуміли, що зараз проходить децентралізація. Тобто, сьогодні органи місцевої влади, ну, якщо говорити про те, що попередні роки там вони взагалі там отримували якісь там тисячі, то сьогодні мільйони коштів сьогодні отримують на розвиток саме об'єднаних територіальних громад, міст обласного значення і так далі. Я знаю, що сьогодні бюджети місцевих органів влади або досить, скажімо так, нормальні, і сьогодні йде питання щодо перерозподілу коштів Київ і саме по регіонах. Тому... Тобто ваша позиція, що вони мають кошти, мають звідки, можуть додати? Звичайно, що так. Якщо аналізувати, наприклад, ну, я є депутатом з Баразької районної ради, і буквально при формуванні бюджету я сказав про те, що є сьогодні 40% потреба, і було прийнято рішення дофінансувати, і виділено, не пам'ятаю, 800 тисяч, чи 40, чи 400 тисяч гривень для того, щоб забезпечити таке. Тобто Збаразька рада прийняла саме таке рішення. Я знаю, що і інші готові до фінансування. Місто Збараж, міський голова і депутати міської ради.
ради. Ну, це залежить, ну, якщо для нас важливо сьогодні якраз долучатися до такого цього, то я думаю, що це нормально. Ми говорили про те, що є проблема у Тернополя, але ми також запитали голову громадського об'єднання батьків, дітей і молоді Тернопілля, які хворіють на цукровий діабет, про те, яка ситуація в області загалом. Давайте почуємо. Не тільки місто Тернопіль сьогодні не має інсуліну, а промоніторивши за вчора, за сьогоднішній ранок всі райони, бо в нас в кожному районі створений свій осередок, де є голови осередків, або уповноважені люди, які цим займаються, то немає на сьогоднішній день коштів на інсулін. Зокрема, у Мельниця-Подільську, значить вони не мають вже, зокрема, не мають у Монастирську, зокрема, не мають в Тернопільському районі, не тільки в місті Тернополі. І дуже, як кажуть, кульгаво постачають кошти в Гусятині. Тож ми почули, що є ще кілька міст, де є проблема, зі слів пана Романа Островського, щодо забезпечення інсуліном. В цьому випадку хто має дофінансовувати? Чи це громада, чи район, чи місто? Яка рада має додавати гроші? Ну, дивіться, ми кошти, як я вже сказав, розподілили в розрізі, якщо є об'єднаних територіальних громад, районних рад, адміністрацій. Тобто, в залежності від того, де проживає людина, вона отримує якраз от тих 40%. Тобто, якщо сьогодні в об'єднаній територіальній громаді там проживає 10 чоловік, які інсулінозалежні, так, значить, на тих 10 чоловік має відповідно профінансувати об'єднана територіальна громада. Тому ну, є, як я сказав про те, що на початку програми, про те, що найбільше звернень сьогодні є саме жителі міста Тернополя, тому що найбільша кількість сьогодні перебуває хворих і проживає якраз інсулінозалежно. Тому є випадки, звичайно, але якщо ви от звернули увагу про те, що того місця не було, на слідуючий місяць дали і так далі. Тобто це якраз от тих 40%, які ми розподілили на протязі кожного місяця. До грудня місяця. З якої причини? Ми це зробили, скажімо так, цілеспрямовано для того, щоб не використали за перші півріччя кошти і далі люди взагалі не мали інсуліну. І тим ми просто розподілили їх помісячно. І людина, яка сьогодні так практикують, бачу, є така практика, що якщо сьогодні ти в цей місяць не отримав, купив, значить на слідуючий місяць ти можеш отримати безкоштовно. Тобто так вже йде десь корекція самих лікарів, які саме проводять, які виписують рецепти таким хворим. Я рахую, що ну, немає тут таких проблем, то єдине треба виділити кошти, забезпечити хворих, а ми це, ну, повірте, сьогодні держава, я рахую, що досить немало виділяє уваги. Сьогодні ми говоримо про мільйонні вкладення в систему охорони здоров'я і на рівні первинної допомоги, і на рівні, тобто, ну, якщо в іншому напрямку десь додають кошти, то тоді, я думаю, що тут треба просто закривати ті питання, фінансувати і все. Чи можна сподіватися на те, що держава буде дофінансовувати щомісячно, так виходить? Тому що борг буде накопичуватися щомісяця, може так, бути проблема. Тобто, ну, на ваш погляд? Ми неодноразово... Чи область, якщо є в обласному бюджеті? Звичайно, що так. Ну, ми піднімали питання, я піднімав неодноразово питання на рівні значить, Міністерства охорони здоров'я про те, що є така ситуація. Всі про це знають, ви чули Уляну Супрун, яка також коментує, і всі знають про те, що є сьогодні проблема. Йде мова про те, що планується додати кошти якраз саме по цій програмі. От, і можливо, і я думаю, переконаний в тому, що деякі навіть ради не приймають рішення, бо надіються на те, що може бути дофінансування. Ну, в попередньому році, принаймні, в кінці року було дофінансування цієї програми. Ну, ми почули, що в міській раді йдеться про те, що 1 мільйон вже виділено. Я так думаю, що може бути, що будуть почергово додавати, чекаючи, можливо, буде рішення обласного бюджету чи десь Кабміну про додаткове виділення грошей. Правильно? Я думаю, що так, але ну, мільйон для міста Тернополя – це дуже мало. Загалом, я просто пам'ятаю по пам'яті, приблизно потреба була 11,5 мільйонів. І ми виділили більше, там, 4700, якщо я не помиляюся. Тобто, просто, ну, я знаю, що районні ради поприймали, ми про це говорили, ми про це наголошували, про те, щоб формували бюджет і виділяли якраз кошти саме
Ну, перш за все, я хочу сказати про те, що має також бути відповідальність і органів місцевої влади за, тобто, якщо ти став керівником громади чи головою адміністрації, чи головою районної ради, нести повинні відповідальність за той контингент людей, які переживають саме на тій території. Ну, але якщо держава на себе взяла зобов'язання забезпечувати цих людей, то знову ж таки... Якщо б держава взяла зобов'язання, то б дали 100% фінансування. Ну, держава не взяла на себе зобов'язання. Тобто держава тільки виділила 40%. Якщо б взяла на себе 100% зобов'язання, ми б взагалі про це б не говорили. Ну, але раніше, як ви кажете, що область допомагала із інших резервів. Так, раніше ми такі речі робили, але ми робили з якою умовою? Що органи місцевої влади от будуть, скажімо так, також зрозуміють і будуть приймати рішення, і щомісячно будуть нам. Знаєте, скільки коштів нам з 25 мільйонів нам повернули? Яку ви вважаєте суму? Наскільки? 800 тисяч. Тобто, ну, один раз допомогла обласна рада, обласна адміністрація, давайте на слідчий раз показуйте і ви допомагаєте. Тобто, ну, один раз фінансування йде з обласного бюджету, другий раз давайте фінансування, щоб допомагали об'єднані територіальні громади чи органи місцевої влади. Справедливо. Про нестачу коштів на інсулін цьогоріч говорили не тільки в Тернополі, а у Харкові, Сумах, Черкащині, Закарпатті, Волині та на Хмельниччині. Як вирішували проблему у Хмельницькому? Давайте подивимося далі. Відповідно до плану, а це 5 разів на день, Вікторії Нікуліній вимірюють рівень цукру в крові дівчині. Для цього потрібні тест смужки та глюкометр, каже мама Вікторії Тетяна Нікуліна. Її донька хворіє цукровим діабетом 2 роки. Тетяна Нікуліна також подала документи на отримання розхідних матеріалів для доньки. І відповідно до програми обрала новий глюкометр, необхідний для щоденного моніторингу рівня глюкози в крові, тест смужки та новий проколювач для пальців. Тетяна Нікуліна каже, самотужки придбати ці матеріали неможливо. 120 голочок потрібно на місяць. Для ін'єкцій тільки інсуліну голочок. І ще плюс для ланцета, для проколювача необхідно, щоб пальчик проколювати, це теж, считайте, 5 голочок йде на день. 150 голочок на місяць також. Зараз на обліку в Хмельницькій міській дитячій поліклініці перебуває 90 пацієнтів з діагнозом цукровий діабет, каже лікар-ендокринолог медзакладу Людмила Розсохань. За міською програмою з відшкодування вартості лікарських засобів та інших витратних матеріалів дітям, хворим на цукровий діабет, батьки можуть замовити те, що потрібно саме їхній дитині. Витратні матеріали, тесмушки до глюкометрів, також ланцети, інсулінові шприци, айпорти для багаторазового введення інсуліну. Також вони можуть взяти додатковий глюкометр для вимірювання цукру. Також вони можуть отримати розхідні матеріали для інсулінових помп. З Хмельницького міського бюджету надали 2 мільйони гривень. На кожного пацієнта це майже 18 тисяч гривень. Аби їх отримати, потрібно надати необхідні документи до відділу звернення громадян Хмельницької міської ради, пояснює начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Відповідно, за зверненням батьків обов'язково при доданій виписному епікризі, як правило, вони всі лежать на стаціонарі в обласній дитячій лікарні, додається епікриз, в якому написано, що дитина потребує в подальшому. Комісія засідає, розглядає кожен окремий випадок і надає дітям матеріальну допомогу, різну, в залежності від того, хто яку потребує. За реєстром, який ми отримали зараз, 74 людини звернулися в міське управління і отримали договір на відшкодування вартості лікування. Пане Володимире, це якась інша процедура, коли вже не вистачає оцих загальнодержавних ліків, потім окремо кожен пацієнт може до міської ради прийти, маючи всі документи, і в цьому випадку в Хмельницькому взяти кошти на відшкодування чи препарати окремо? Ну, дивіться, Хмельницько себе показав, що саме вони так працюють. Загалом, у нас, ну, як інші області справляються? Якщо я скажу про те, що хворий приходить в лікарню і все забезпечене повністю медикаментами, це брехня і це неправда. Тому що хворі на сьогоднішній день, на превеликий жаль, вони купляють медикаменти. Тобто вони купляють все, починаючи там від шприца і так далі. Тобто ми про це всі знаємо і це треба говорити відверто.
Ну, сьогодні Хмельницький прийняв саме таке рішення. Я рахую, що це правильно, це дуже, скажімо, показово, тому що є сьогодні є питання про те, що забезпечити тих хворих, які проживають в тій чи іншій громаді. Скажіть, хто би мав в області відповідати за те, що критичної ситуації не буде? От взяти відповідальність, якщо ви бачите, критично місто не фінансує, чи Гусятин, чи Копичинці, чи Мельниця-Подільська громада, ви бачите, що не фінансують, грошей немає, є катастрофа, ви дофінансовуєте, ви берете на себе цю відповідальність. Чи хто має її взяти? Я, звичайно, що я вже говорю про те, що 3 роки тому я взяв на себе відповідальність, тому що, але ми мали інші проблеми. Ми мали дофінансування заробітної плати. Ви пам'ятаєте, що була проблема і по швидкій допомозі. Якщо аналізувати ще там 4-річну давність, то в нас бюджет, в нас не вистачало коштів десь приблизно біля 2,5 місяців фонду заробітної плати. Сьогодні ми, нам не вистачає 0,5 місяця заробітної плати. Ну, це на протязі цих років ми десь закрили заклади, які, скажімо так, не функціонували. Так. Я рахую, що інсулін. Відповідальність мають взяти на себе, звичайно, керівники органів місцевої влади. Не держава. Звичайно, що ні. Тому що сьогодні я повторю слова прем'єр-міністра України. Сьогодні об'єднані територіальні громади отримали достатньо коштів на розвиток, на функціонування, на те, що вони сьогодні будують дороги, вони сьогодні будують школи, вони сьогодні будують інфраструктуру. Ну, ви подивіться, скільки всяких об'єктів. Так, ми бачимо, але все так. Я не думаю, що якщо, наприклад, сьогодні Збаразький район, який там, чи Теребовлянський, чи Чортківський район, який сьогодні, я рахую, що ну, досить непогано виглядає і досить непогано сьогодні вони отримують фінансування, забезпечити якусь там 200 тисяч, виділити саме на фінансування програми «Інсулін», це, для них це буде, скажімо так, взагалі незатратно. Це я говорю. Значить, все-таки, якщо критична ситуація, то вина органів місцевого самоврядування. Критична ситуація – це тоді вже в нас вона виникає. Тоді ми вже включаємося як управління охорони здоров'я, обласна державна адміністрація. Тобто ви не допустите критичних ситуацій? Ми не допустимо ні в якому разі. Ну, у нас є деякі ідеї, але я зараз не хочу їх озвучувати, тому що все ж таки потрібно, почався рік, кошти 40% є, 40% розписані до грудня місяця. Чуть-чуть, невеличку треба частку доплатити. Це ж, якщо взяти 20 мільйонів, це не тільки питання міста Тернополя, це питання інших районів, об'єднаних громад. Тобто, якщо це розділити, це дуже мала сума коштів. З обласного бюджету, це знову ж, не буде тих новітніх технологій в напрямку охорони здоров'я, про те, які ми зробили, ми багато що зробили на протязі попередніх років. Тому у нас два варіанти. Або фінансують органи місцевої влади, або фінансує обласна рада, обласна державна адміністрація. Можливо, що ми почули, що до критичної ситуації ви ніколи в житті ми не так. Все ми будемо контролювати. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.